Цифрові послуги захисникам. Вони вкрай необхідні українським бійцям і ветеранам, наголошують Міністерство у справах ветеранів. Сьогодні на форумі посадовці та розробники представили діджитал-інструменти, які стануть у нагоді кожному, хто повернувся з фронту і потребує підтримки – соціальної, гуманітарної, психологічної. Поки що всі ці цифрові продукти працюють у тестовому режимі, але вже зовсім скоро допомагатимуть ветеранам адаптуватися до повсякденного життя. Як саме – усі деталі у моїх колег. Кожен військовослужбовець, що повертається додому з фронту, повинен знайти себе у цивільному житті. У Міністерстві у справах ветеранів готують цілком конкретні рішення і цифрові продукти, які стануть у пригоді мільйонам людей. А наша прогнозована кількість після перемоги – це близько 4 мільйонів людей, які будуть дотичними до ветеранської політики. Ми анонсували, що ми, як міністерство, працюємо над формуванням політики, але ветерани повертатимуться додому в громади. Тобто ми маємо з ветеранською політикою дійти до кожної громади. Жодних бар'єрів і мінімум бюрократії. Ті, хто захищає нас на передовій, потребуватиме нашого захисту після повернення додому, наголошують учасники форуму «Цифра захисникам», який сьогодні відбувся у Києві. Влаштуватися на роботу, пройти реабілітацію, отримати психологічну допомогу. За планом розробників, усі корисні цифрові продукти ветерани зможуть знайти на порталі «Є-ветеран». Він уже в інтернеті і постійно наповнюватиме це корисною інформацією. Це цифрове рішення, воно складається з того, що людина ідентифікується, тобто підтягується прізвище, ім'я, по батькові. Друга складова – це відповідь на певний перелік питань. Для чого це потрібно? Для того, щоб визначити саме, які потреби для людини є більш важливими, та зорієнтувати саме по тих послугах, які є характерні і є для цієї людини. В більшості випадків цифра є можливістю, та, тобто тим цифровим способом, коли людина може отримати інформацію. І, на жаль, є випадки, коли потрібна більша комунікація, потрібна людина, яка може супроводити. Єдині цифрові інструменти для всіх регіонів. Ось чого намагаються досягти посадовці та розробники. Втім, мова не лише про цифрові додатки. Розширює наш пілотний проект помічника ветерана на 6 регіонів. Тобто ще в 6 регіонах можна буде стати помічником ветерана. Це та людина, яка супроводжує після повернення нашого захисника і захисницю, створює умови для того, щоб людина могла гідно отримати відповідні послуги. Ідеальний помічник ветерана – це той, хто вже пройшов шлях від воєнного до цивільного життя, наголошують у міністерстві. Людина, яка знає, куди звертатися і з якими питаннями, може поділитися досвідом. Цей проєкт уже діє у Дніпропетровській, Миколаївській, Львівській та Вінницькій областях. Помічником також може стати член родини ветерана і член родини загиблого. В Вінницькій області вже 12 помічників ветерана пройшли навчання в Центрі ветеранського розвитку і вийшли вже на роботу. А отже, і кількість помічників ветеранів, і кількість послуг, що мають на меті полегшити життя нашим воїнам після повернення з фронту, лише зростатимуть, наголошують учасники форуму «Цифра захисникам». Обіцяють зробити все, аби адаптація бійців до цивільного життя була максимально легкою. Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».